Вони закрилися, нікого туди не пускають, нікого звідти не випускають, об'єкти під охороною. І ніяких контактів із тими людьми, які там внутрі опинилися. Тобто ми не знаємо, що там відбувається. Я володію інформацією, що в одному із об'єктів офісу КМКС Ужгороді вони вже завершилися. Зараз у стадії написання протоколів проведення цих обшуків. В інших об'єктах обшуки ще продовжуються. Для проведення таких обшуків, звичайно, має бути ухвала суду із погодженням прокуратурою. Я їх не бачив, вони мають бути, і думаю, що вони є. Там і написані причини. Тому я про це говорити не можу. Я тільки знаю, що проти благодійного фонду ЕГАНЕД вже відкрите кримінальне провадження 2,5 роки тому. За цей період вже були проведені неоднократно такі обшуки. І до цього часу, в принципі, нічого протизаконного не знайшли. Ну, вони ще не закриті. Тобто їх провести можна і зараз, і повторно. А от те, що іменно провели зараз, дає нам підставу на підозру того, що тут може бути і політичний аспект, так як через тиждень ми плануємо провести першу сесію новообраного складу Закарпатської обласної ради. І цей день і ці дні ми знаходимося у процесі проведення різних переговорів, коаліційних переговорів. Можливо, що ці всі речі зв'язані між собою. Проведення цих обшуків і це. Ну, це просто підозра. От, як факти, я тільки можу сказати, що ці обшуки проводяться і провелися. А на підставі чого і з якою метою, думаю, що на днях буде відомо і нам, і вам.